На Закарпатті вже сформовано 6 окружних виборчих комісій. Працюють тут, не покладаючи рук, адже до виборів президента України залишається менше, ніж 2 тижні. Працюємо згідно календарного плану, який нам надісланий зверху з ЦВК. Там чітко все розписано, коли, який період, що має відбуватися. В понеділок у нас нещодавно було проведені заняття у 68-му окрузі, 144 дільниці. Є почти на кожній дільниці є свої представники. Є такі, які відказуються, їх заміняють штаби. Ну, це робочий процес. Тим часом, поки готують до виборів дільниці, ужгородці намагаються визначитися. Попри рекордний список кандидатів, частина містян досі не знають, за кого будуть голосувати. Буду йти, але не знаю, що поки за кого буду голосувати. Чесно кажучи, я трошки загубилася, ну, оприділитися, я все-таки вже десь оприділила. Між 2 кандидатами я оприділилася. Неочікуваність, особливі цьогорічні вибори, кажуть і політологи. Кандидати ж у виборчій гонці застосовують найрізноманітніші методи, зокрема, чорний піар. Серед проблем, які притаманні цій кампанії, можна виділити проблему прозорості фінансування і забезпечення рівності кандидатів безпосередньо під час цієї кампанії. Ми відслідковуємо випадки, коли фактично відбувається агітаційна кампанія за кандидата, яка проте обходить вимоги закону про вибори президента України, не використовуючи прямо ім'я кандидата і згадки про те, що він кандидує. Широко застосовують найрізноманітніші сучасні технології. Відео в Ютуб, спілкування з виборцями через соцмережі. Однак найбільш неочікуваним у цьогорічній кампанії прихід до політики нетрадиційних політиків. Це не суто український феномен, це і до певної міри вже відбулося і в Штатах, і в Франції. Ми маємо феномен на цій кампанії, коли політиком можна стати абсолютно, ну, з точки зору нинішнього моменту, нетрадиційними методами, і він перетворюється в лідера громадських думок. Позитивною зміною кампанії політологи вважають відсутність жорстокого протистояння Сходу і Заходу. Що стосується прогнозів, то тут, кажуть, спрогнозувати важко. Питанням залишається явка на виборах. Щодо жителів краю, більшість розповідають, взяти участь у виборах – обов'язок кожного. Каждый должен идти. Каждый нормальный гражданин Украины должен идти и голосовать. Мы народ, мы сами повинні выбрать своего лидера. И, так сказать, мы есть сила. Кожен громадянин України мусить йти на вибори. Якщо ми всі будемо вірити в тому, що це просто якби не має сенсу, то це дійсно не буде мати сенсу. Доки є українці, які розуміють, що вибори це потрібна річ, то ми будемо вибирати свого президента, так? Свої ж аргументи мають і ті жителі, які голосувати не планують. Ні. Тому що кого б не вибрав, все рівно. Ну, поки жителі думають, чи йти на волевиявлення, держава намагається їх до цього спонукати. Жителям варто знати, законодавство забезпечує можливість тимчасово змінити місце голосування за 5 днів до виборів, не змінюючи виборчу адресу. Таке право є у громадян, які в день голосування перебуватимуть далеко від свого місця проживання. Для цього необхідно звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців у місці свого тимчасового перебування з відповідною заявою. Прийматимуть заяви до 25 березня включно і в суботу та неділю 23 та 24 березня.